Так само на вихідних гривню. Так, на гривню подорожчав поїзд у двох столичних маршрутах. Тепер поїзд за маршрутами 442 та 400, проїзд, вибачте, господи, що я милю, який поїзд? Про поїзд до Авдіївки. Проїзд за маршрутами 442 та 442D коштує не 7 гривень, а 8 гривень, тому що ці маршрутки їдуть по колу від КПІ до вулиці Гарматної. Одна і друга через Шулявку, проспект Комарова і проспект Перемоги назад до станції метро Шулявська. Водії кажуть, що через карантинні обмеження не можуть брати повний салон пасажирів, тому подорожчання не суттєве, але все ж таки вимушене. Не ми ж піднімаємо, не водії. Керівництво що каже? Нічого, сказало, що тариф з 12 числа повісили об'яву тиждень назад. Що тариф буде дорожчий. Ну, я це приймаю як факт. Дорого, недорого. Ну, в отличие від інших маршруток, це хоча б завжди акуратно, хорошо їздить, тому тут є за що платити. Це короткий маршрут, то багато. Це короткий маршрут. Та це забагато.